Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо ось такими шаленими темпами. Так, бачите, як завжди синхронно розмовляємо. Ну що ж, готові представити вам наступного нашого гостя, людину, яку ви 100% знаєте і пізнаєте. Це Олександр Топчий, заслужений журналіст України. Людина, знову ж таки, яка присвятила телебаченню чимало років і чимало проєктів було створено за цей час. Ну, я кажу так, 40 років, так довго не живуть навіть. Ну, по-перше, я дуже дякую вам за запрошення. Ми завжди раді вас бачити в студії. Мені дуже це приємно. Тут пройшло моє життя, життя моїх друзів. І дуже приємно, що той дух, який панував, зрозуміло, ви всіх не знаєте. Коли ми почали працювати, мабуть, вас, у ваших батьків і вас і в задумці не було. Да? Але цей дух, який є в цій студії, повірте, це, можливо, містика, але це не містика. Дух доброзичливості, дух імпровізації, серйозного або несерйозного, серйозної або несерйозної розмови, він тут присутній. І ви самі того не знаєте, а я дуже прискіпливо дивлюся на те, що ви робите в ефірі, мені дуже приємно, що ви продовжите якісь оті добрі традиції, які були закладені ще давно-давно, нас щось навчали і таке інше, але воно все передається. Генетично передається через генетично, цю студію. Містично, зараз... генетично, не знаю як. А відразу зараз переглянути фрагменти, які є. У нас для кожного гостя є невеличкі сюрпризи. Також хочемо показати один із найвідоміших ваших проєктів, який ну, майже знає, на устах у кожного на телеканалі. Ми хочемо показати його давайте глядачам. Подивимося. Мені дуже і дуже приємно, що на моє запрошення взяти участь в останньому випуску програми «Відкрита скриня», тобто вже «Закрита скриня», відгукнулися мої друзі. Гість синього крісла, мій друг, поет, журналіст, публіцист, яскрава, харизматична людина нашого міста Дмитро Кремінь. Ну, тобі слово. Спасибі, дорогий Олександре Віталійовичу, але... Ти до мене вже так звертаєшся, да, колись був? Просто Алік. Ну, як на похоронах. Ховаємо передачу. Звичайно, тому от на душі десь посіємо, так як за вікном. Падає дощ, сльози лються з очей. Звичайно, коли відкривається... Та передача ж виходить 31 грудня. Ну, що ти таке кажеш? Я розумію. Так я веду від осені до зими, до новоріччя. Я думаю, що якраз на зустрічі, на порозі Нового року і на прощання, не тільки прощальні 100 грам і шматок чорного хліба з тмином знайдеться. Я думаю, що і новорічне шампанське припасено в тій закритій скрині, яка, звичайно, повинна бути завжди відкрита, з якої, я так думаю, собі народяться інші передачі. Я думаю, що як би не було, як би не стогнали всі ми, але робити діло будемо. Мас-медіа, прес-медіа, буде жити, буде культура жити. І в скрині, яку згорається тільки тимчасово, що вона вибухла, воскресла. Ну, ти розумієш, з великого спорту, як то кажуть, треба красиво. Залишати. Треба його залишати красиво. Є інший проєкт. Але ж поки що навіть про це сьогодні, 31 грудня, про це ще трошки рано казати. З вашого дозволу, я скажу, чому закрита скриня? Адже кожен проєкт має свій вік. І от коли закрита скриня була вже на апогеї своєї популярності, я зрозумів, що її потрібно закривати і щось відкривати нове. Це закони телебачення. 6 років. Вона була, це перша авторська програма взагалі на Миколаївському телебаченні. Я, до речі, значить, пишаюся тим. Можливо, це не скромно, але вона авторська програма, це раніше, ніж програма була на центральному телебаченні до і після полуночі. Я тільки хотів би сказати те, що ви знаєте, талановитих людей, а багато було талановитих людей, да? Я тільки скажу, нагадаю, що перші виступи, предположимо, в моїх програмах, взагалі на Миколаївському телебаченні, і Саші Сірова, і Кіма Брейдбурга, і Валерія Міладзе, вони відбулися тут, коли їх ніхто не знав. Розумієте? Ігор Крутой також там, коли він грав в ресторані «Каравелла», сюди заходив от одного разу. Тобто ми намагалися дати поштовх людям таланту.
То я тільки кажу про музикантів, я вже не кажу про видатного, на мій погляд, поета Дмитра Дмитровича Кременя, який також вперше з'явився на телебаченні в програмі, молодіжній програмі «Ровесник», знаєте коли? У 1975 році. Тоді точно проєктів не було. Навіть батьків не було. Із цього розпочалася, можна сказати, його творчий шлях. От все ж таки ми допомогли. І це одне з завдань. Тому запрошуйте талановитих людей. Не бійтеся помилятися. Розумієте? Навіть якщо щось не вдалося, але пошук, от якщо тільки ми для себе зрозуміємо, ви знаєте, я вже так з висоти своїх років кажу, да? І те, що в мене наболіло, але як тільки ти усвідомив, що я все вмію, я все знаю, я всього досяг на телебаченні, в мене вже є досвід, я метр і таке інше, все. Зацікавленість глядачів до вас впаде. А якщо ви будете помилятися, якщо ви будете імпровізувати, якщо будуть якісь там ідеї такі шалені, а, до речі, сьогоднішнє керівництво, воно, принаймні, Ярослав і Індіков, він така людина креативна, і він будь-яке ваше такі, ну, я не знаю, шалений, божевільний якийсь вашу ідею, він підтримує. І це дуже-дуже важливо. Оце нам все ж таки, коли ми працювали, інколи заважало. Але між тим мені довелося, там, я не знаю, там від Іспанії до Сахаліну, мені з камерою і без камери, я таки перебував і Мурманськ, і двічі Чорнобильська зона, і землетрус в Вірменії. Ну, я вважаю, що життя вдалося, і не тільки в мене, але й в моїх колег. На жаль, багато вже кого немає на цьому світі, світла їм пам'ять, але на Миколаївському телебаченні, це, мабуть, не закінчення, бо я знаю, що дуже обмаль часу, завжди працювали талановиті, креативні, веселі, оптимістичні люди, ось такі, як ви. І дай Боже вам продовжувати ці традиції. Я хочу побажати вам, я хочу побажати всім, хто сьогодні працює, не забувати про те, що, ну, мабуть, телебачення – це друге життя, і до цього життя треба ставитися і відповідально, і весело, і, да, принаймні, повірте мені, весело, треба ставитись, ну, як до першої любові, розумієте? А я тобі казала. От, так. І щоденно робити маленькі відкриття. На самий останок, я знаю, що з пустими руками приходити не можна, значить, я подумав так, що плівка, вона все ж таки осипається. Це давно я подумав. І все, що зі мною, з моїми колегами сталося і тут, в цьому житті, я об'єднав таку книжечку, тут повісті, есе, розкази, нариси, навіть мініатюри. Ось я що вам побажав. Я хочу вам сьогодні, користуватися цією нагодою, вам преподнесе дружній і талановитій редакції ранкового ефіру Миколаївського телебачення від старшого вашого колеги і автора цих спогадів з побажанням удачі і справжньої творчості. Почитайте, можливо, щось ви там для себе, там, я знаю, цікавеньке і знайдете. Дякую. Мені не соромно, бо цією книжкою мені відповідати, мабуть, ось там на небесах. Це вам, діточки. Дякуємо мої. Вам. Діточки. Дуже приємно приймати подарунки. Ну і, звичайно ж, дякуємо вам. Вітаємо вас із цим святом, тому що ви більш за все причетні також до цього свята. Сьогодні, коли все завершиться, це одна з традицій, так, це вже показувати не можна, щоб хтось там шампанське було в редакції, це обов'язково, якісь там тістечка. От, і щоб ви дуже коротенько відсвяткували цей день. І повернулись до роботи. Повернулися до своїх коханих, адже особисте життя, якщо не буде яскравого, доброго особистого життя, тоді нічого не буде. Тебе не забувайте про це. Дякуємо вам, дуже приємно.